4 місяці на те, щоб змінити себе. На телеканалі Z стартує реаліті-шоу «Я зможу». Чому і кому варто дивитись проект? Розкажуть автор ідеї, керівник фітнес-клубу «Тонус» Олександр Залізко та адміністраторка проекту, стилістка мережі магазинів «Маса» Ольга Скирта. Журналісти акцентів дізналися у запоріжців, чи вірять вони в те, що можна змінитись завдяки реаліті-шоу. Спорт, правильне харчування, стиль і внутрішні зміни. Як саме коучі проекту збираються мотивувати учасників по-іншому дивитись на життя? Дізнаємось від Сергія Семенова, фітнес-директора клубу «Тонус», та дієтолога фітнес-клубу Яни Борисенко. Мої вітання глядачам телеканалу Z. Ми розпочинаємо акценти. Вони матимуть 4 місяці, аби довести не лише всьому Запоріжжю, а насамперед собі змінитися можливо. 10 учасників реаліті-шоу «Я зможу», що стартує на телеканалі Z цієї суботи, приготувалися до перевтілення. Жінки та чоловіки за допомогою фітнес-тренерів, дієтолога, стиліста та психолога починають роботу над собою. Протягом всього експерименту за учасниками пильно спостерігатимуть медики та, звісно ж, наші глядачі. Журналісти акцентів дізнались все про відбір учасників та розпитали їх, чи дійсно вони готові змінитися. У холі стадіону «Славу Тичарина» тривають останні приготування до початку кастингу. Потенційні учасники реаліті-шоу «Я зможу» заповнюють анкети. Ганна та Павло Новоселеви прийшли на проект цілою родиною. Кажуть, на старті хвилюючого перевтілення моральна підтримка рідних просто необхідна. Я хочу сбросить лишний вес и набраться уверенности в себе, потому что мне это очень мешает по жизни. Появились многие комплексы, которые мешают мне не просто в обществе, но и дома. Усталость увеличилась. Хотелось бы очень найти в этом проекте себя, чтобы он мне помог. Я ее всегда поддерживаю в всех начинаниях, если это хочется, нужно для себя, то обязательно поддержим. За можливістю змін на кастинг прийшли десятки запоріжців. Організатори кажуть, головне правило проєкту – повірити в себе. Саме цього прагне і жителька Запоріжжя Наталія. Я вирішила прийняти участь в проєкті, тому що це щекотить нерви. Це, во-первых, навіть зараз. Це дуже цікаво, во-вторых. І, в-третьих, я хочу пожить вне зоні комфорту. Для мене комфортно бути такою. Я себе такою сприймаю. Мені хочеться побути ще на 15 кілограм поменше і подивитися на себе зі сторони. Від проєкту я жду мотивації. Її не вистачає в звичайній житті, ти її втрачаєш через 2 тижні і все. Для кожного учасника проєкту реаліті-шоу можливість не лише кардинально змінитись, а ще стати телезіркою. З чоловіками та жінками працюватимуть фітнес-тренери, дієтолог, стиліст та психолог. Автори проєкту кажуть, на тих, хто пройде відбір, чекає багато цікавого. Це буде проєкт перевтілення. Я гадаю, що ті 10 героїв, які з'являться на екранах телеканалу Z, дійсно зможуть за 4 місяці себе зробити зовсім нових людей. І саме вже до новорічних свят предстати перед телеглядачами, перед своїми рідними, зовсім іншими людьми, з іншими звичками, з тим, що вони дійсно стануть іншими людьми, як вони самі бажають. Ми спробуємо нашим учасникам дати за ці 4 місяці повний спектр того, що можна отримати від життя. За результатами кастингу організатори відібрали десяток претендентів. Саме за ними глядачі реаліті-шоу «Я зможу» на телеканалі Z будуть слідкувати протягом 4 місяців. Зйомки вже розпочато. І цієї суботи, 14 вересня, о 18:45, ви побачите, який вигляд має втілення мрії. Ілона Скидан, Артур Туркін, Володимир Кіт, телеканал Z. Олександр Залізко, керівник фітнес-клубу «Тонус», автор ідеї проєкту «Я зможу» та Ольга Скирта, стилістка мережі магазинів «Маса», адміністраторка проєкту, приєдналися до мене у цій студії. Я вітаю вас. І глядачам нагадую, що поставити запитання нашим гостям можна за телефоном, який бачите на екрані, або на сторінці телеканалу Z у Фейсбуці. Отже, пане Олександре, ви автор ідеї, отже, і перше питання, власне, до вас. Ідея назрівала давно, і чому ви вирішили створити цей проєкт все ж таки у Запоріжжі? Можливо, навіть наважились на такий проєкт? На самом деле, ідея вже порядка 6 років, і, наверное,
У нас было 6 лет, скажем так, проба пера. Проект назывался «Хочу быть». И мы уже имели такой опыт, брали 12 людей, но у нас в итоге дошло до конечного результата, то тоже он длился 4 месяца, дошло 9 человек. Мы увидели, что это реально, и хотелось создать второй сезон, но так как в том проекте мы были соорганизаторами, потому что занималась этим другая студия телевидения, поэтому в том проекте мы были партнерами по фитнес-части. Ну, тобто, досвід у вас є вже, правильно? Да, то есть мы видели результаты, и так как у нас не сошлись интересы по второму проекту, и поэтому эта идея витала уже несколько лет, и, скажем так, наверное, каждый год я возвращался к этой идее, но, наверное, не было вдохновения, а может даже больше какой-то встречи, скажем, которая у нас случилась с Юрием Юрченко, который работает на канале Z, и я поделился с ним этой идеей, он посоветовался с руководством, и вот решились, да. Зрозуміло. В сюжеті ми побачили кастинги. Хочеться дізнатися, чи багато охочих було все ж таки взяти участь у такому проєкті для Запоріжжя. Він, можна сказати так, певне ноу-хау, новий. Багато було охочих. І ви очікували, що прийде стільки людей? Чи, можливо, там думали, більше-менше прийде? На самом деле, после появления рекламы в телефонном режиме на кастинг записалось порядка 100 людей. То есть плюс-минус 100 человек. На сам же кастинг пришло гораздо меньше. Когда я начала узнавать, по каким причинам люди не пришли, они либо боялись, что будут камеры, либо их кто-то отговорил из родных, либо у них до сих пор, у наших людей существует стереотип, что если что-либо происходит на телевидении, то это заблаговременно определенный победитель, все куплено. То в честность не верили. Да, никто не верил в честность проекта. Ну, многие не верили в честность проекта, именно поэтому не пришли. Но мы не переживали за то, что у нас будет недобор, потому что среди тех, кто пришел, сразу же видно было, что это люди с супермотивацией, которым действительно необходима помощь, и которым действительно необходим такой волшебный пинок для того, чтобы они стали лучше. А з якими, власне, проблемами приходили запоріжці? Ми бачили в сюжеті, що в основному всі хочуть схуднути. Це було основним таким критерієм чи ні? На самом деле у нас было несколько человек, которые хотели набрать вес, потому что сбросить вес – это одна сторона медали, а набрать вес – другая, и только люди с этими проблемами могут понять, насколько это тяжело. Но, к сожалению, на кастинге люди, которые хотели набрать вес, по некоторым причинам все-таки не попали на проект. С какими проблемами не приходили? Было очень много людей с психологическими травмами. У нас есть переселенка из Донецка, на которую повлияло именно переезд. Ситуация, что там сказалось. У нее психологическая травма. Приходили люди с психологическими травмами после развода, после предательства. Дамы, которые до сих пор не могут выйти из послеродовой депрессии. То есть, в принципе, у нас все люди, у которых не только ленью обусловлен та проблема, яка їх преследує. Ми всі ці історії почуємо в ефірі, да, кожного з цих людей. За якими критеріями відбувався відбір? Цікаво. Я відвечу. Будь ласка, пане Олександре. Скажімо, я розділю їх на два етапи. Є формальний відбір, тобто в нього не попадали люди, яких більше 50 років і менше 20. Второе – це противопоказання, тобто якщо чоловіку не можна. Только они знают, какие проблемы у них есть, если им нельзя заниматься, в принципе, фитнесом. Хотя у нас планируется обследование в клинике. Хотела запитати, до речі, чи було попереднє обстеження. Вот. Ну, пока что мы отбирали на основании их слов. И, скажем, третье – это финансовый барьер, потому что участие в проекте платное. Когда же участники уже садились на собеседование, то мы, в принципе, выбирали по двум критериям. Это супермотивация. Мы смотрели, насколько человек готов отдаться проекту, готов сделать из себя героя и в то же время нам помочь доказать, что все возможно. И второй критерий – это интересная история. Насколько человеку… Это больше, скажем, телевизионная история, которую можно раскрыть на протяжении проекта и, скажем,
показати красивий хеппі-енд. То я зрозуміла, що деяким учасникам відмовляли все ж таки, так, в участі. Сожалію, можливо, да. Вони наступного року, якщо у нас буде другий сезон, коли у нас буде? Ми многим, хто по каким-либо причинам не може, хто уїжджає, хто буде в частих роз'їздах і не може прив'язатися на всі 16 тижнів к нам, ми все-таки говорили, що ми сподіваємося на другий сезон і хочемо бачити вас там. Одна із кандидаток на участь зазначила, що у повсякденному житті не вистачає мотивації трішки. Тобто, можна сказати, що сам проект – це є певна мотивація, так? Так, я зрозуміла. І як ви збираєтесь цю мотивацію підтримувати? Адже хотіти можна багато, а коли до справи доходить, то можна і злякатися, відмовитись, піти і так далі. Як плануєте підтримувати мотивацію учасників? В чому вона полягає? Будь ласка, хто із вас цьому питанні конкретніше відповість? Ну, на самом деле, наскільки я вже сумел познайомитися з учасниками, то у всіх, в принципі, є мотивація. Я со всеми познайомився, но если кто-то пока что не видит, что в ней нужно менять, но можно всегда найти механизмы, за которые можно человека как бы зацепить. Это работа тренера, работа психолога и, конечно, командная работа. То есть в нашем случае, в отличие от нашего всем известного проекта «Зважа несчастливее», мы пытаемся человека замотивировать командой. То есть они болеют все за одного и один за всех. Поэтому вот этот девиз мы хотим провести линии через весь проект. Я знаю, что это работает. То есть у нас не будет расталкивания локтями и... Это не конкурс? Нет, у нас не будет вибивання. Тобто не все конкурс, а головний приз тоді це що? Це новий ти? Это вишенка на торте, это такой условный приз, который, в принципе, мы будем выбирать, они будут выбирать среди своих сами, да, и команда экспертов тоже присоединится. То есть мы не будем ставить это во главе угла. Тобто це не мотивація? Так, так. Бо саме мотивація, звісно, змінити себе. Ну, а критерії, можливо, які, власне, зміни мають відбутися? Тобто людина має вийти зовсім іншою з цього проєкту? Чи от щось, як ви сказали, про зважених та щасливих, має схуднути? У нас яка мотивація? Не мотивація, а який має бути результат? Давай. Давайте, будь ласка. На самом деле, за 16 недель не каждый участник сможет достичь своей цели на 100%. У нас есть участники, которые хотят сделать себе минус 35 килограмм, минус 30 килограмм. Мы стараемся объяснить, что это в принципе возможно, но это нездорово. Главная цель, которую мы хотим добиться, мы хотим научить людей более экологично жить. То есть мы задаем им вектор движения. Они уже выйдут лучше, чем пришли. Они выйдут с правильными привычками, с привычками правильного питания, с более развитыми коммуникативными навыками. Они выйдут одной большой семьей. У них появятся новые друзья, другие интересы. Это уже хорошо. Ну і, звісно, тот, хто буде самим ярким на проєкті, тот і побідить. Глядацького голосування не передбачається, щоб допомогти визначитись? Мы очень хотим этого, но боимся, что, возможно, будут, я знаю, в многих проектах есть, используют этот механизм, но боимся каких-то манипуляций и привлечения, ну, как бы, не совсем корректных механизмов при голосовании. Поэтому, учитывая, что это приз условный, поэтому мы пока что работаем над этим. Самі зйомки вже, звісно, розпочалися, тому що завтра ми побачимо вже цей проект на нашому телеканалі. От ваші враження зі зйомок, можливо, є вже чимось поділитися, заінтригувати глядача, що цікавого завтра побачимо? На самом деле, ми вибрали дуже цікаву локацію для зйомок. Кроме того, що ви побачите фрагменти кастингу, ми ще свозили наших учасників на море. Мы вывезли их на море для того, чтобы максимально сконцентрировать их на участии в проекте, на знакомстве друг с другом и для того, чтобы они немного вышли из зоны комфорта и все-таки как-то сблизились. Они ездили на базу «Пересыпь», у нас там были интересные эстафеты, у нас был небольшой психологический тренинг. Они все там немного раскрепостились, будут и веселые моменты, и очень интересные.
А зйомки відбуватимуться, власне, це буде певна якась локація, де будуть ці учасники проживати, чи як все це відбуватиметься? Нет, на самом деле участники будут жить своей нормальной, стандартной жизнью. Единственное, что у них изменится, они будут тренироваться 3 раза в неделю персонально с тренером, 2 раза в неделю у них есть групповые тренировки, и 1 раз в неделю в субботу у них есть общие активити, мы вместе либо куда-то ездим, либо организовываем выезд за город, либо они будут кататься на лошадях, либо это будут байдарки, может быть, это будут прыжки с парашютом, какие-то активити, какие-то коуч-лекции. Ну, в общем, каждую субботу они будут проводить вместе. Ну, а все остальное время они будут работать и жить своей нормальной, стандартной жизнью. Можно я дополню? Будь ласка. На самом деле миссия проекта — научить людей изменяться на протяжении проекта, не отрываясь от дома, от семьи. Mm-hmm. Потому что забрать людей в какой-то инкубатор как бы можно, но потом нужно их в наш социум вводить заново. Ну, тобто в звичному середовищі життя може повернутися. Да, не нужно тратить больших денег, много времени. То есть нужно привить им хорошие привычки, которые станут впоследствии их правилами, жизненными правилами. Поэтому наша миссия на участниках — показать, что это возможно. Мы очень болеем за наш результат и надеемся на участников, что они отдадутся этому проекту с полной ответственностью. А, до речі, можливо, вже є якісь результати у когось із учасників? Чи ще зарано про це говорити? На самом деле, ми сьогодні їздили з учасниками в Віта-центр, у них було предварительне обследование і собеседование з доктором, і 2 дами мені сказали, що після візиту к нашому доктору, доктору із Тонуса Сергія Мілошенка, у них змінилась походка. Они уже не сутулятся и ходят намного ровнее. Также к ним пришла привычка не класть ногу на ногу, так как это зажимает нерв в пояснице. То есть маленькие изменения у нас есть. Невеличкий майстер-клас. Пані Ольго, до вас питання. Учасникам допомагатимуть не лише поліпшити візуальну зовнішність, так, а й підібрати свій певний образ, свій стиль. От це будуть... такі спеціальні тренінги для них від стилістів? Чи, можливо, просто у рамках проєкту їх будуть правильно вдягати, їм показувати, що і як до себе, ну, собі купувати з одягу? Чи вчити все ж таки? На самом деле я планирую их учить. У нас будут группы... То певні навыки у них сформуются из стилю, да, так? Да, я хочу, чтобы когда они выйдут с проекта, у них все-таки остался какой-то багаж знаний, которым они сами смогут пользоваться. Чтобы они отталкивались не от своего размера и не от наличия вещей, а все-таки от понимания того, что хотят именно они. Потому что стиль человека — это его вторая кожа, это то, как он себя ощущает. Я буду учить их ощущать себя правильно и создавать умный гардероб. То есть не покупать 500 тысяч вещей и потом не знать, что одеть, а создавать капсульный гардероб, в котором будет немного вещей, но они при этом все будут грамотно компоноваться. Тренерів на проєкті багато. Чи вистачить на всіх учасників для індивідуального підходу? Цікаво, за скільки задіяно у нас фахівців? 10 учасників, 10 тренерів. И плюс 2 тренера для групповых занятий вторник, четверг. Еще будет после, наверное, середины октября будет еще уроки плавания. В принципе, мы так и планировали. Все тренеры отозвались с радостью, учитывая то, что они работают на волонтерских началах. Ну, учитывая, что наша миссия как бы оздоравливать, я нашел нужные слова для тренеров. Они каждый выделили время для роботи з персоналом. Мотивацію для тренерів знайшли. Так, зрозуміло. Точно, да. Хочу подякувати нашим гостям. Нагадую, що спілкувались ми з Олександром Залізко, керівником фітнес-клубу «Тонус», автором ідеї проєкту «Я зможу», та Ольгою Скиртою, стилісткою мережі магазинів «Маса», адміністраторкою проєкту. Акценти тривають, і мої колеги поцікавились у запоріжців, чи вірять вони в те, що можна змінитися завдяки реаліті-шоу. Дивимося, що дізналися. Реалити-шоу – это спектакль. Можно измениться, да, но на какой-то определенный короткий период времени, да. А вообще, чтобы изменить себя, не реалити должно шоу быть. Другая работа над собой, духовная. Наладить жизнь нормальную, пьесы хорошие поднять.
Вот это будет реаліті-шоу. Все можливо. Я вважаю, що ти дивишся і бачиш, як люди поступають, робиш якісь виводи та гадаєш, що можливо щось у мене зміниться, якщо я поступлю трішки інакше, як поступили в реаліті-шоу. Ні, неможливо змінити себе. Чому? Тому що це не є реальність, це більше те, що ми хочемо презентувати світу від себе. Общаясь с другими людьми, невольно перенимаешь на себя их привычки. Если человек какой-то более сильный характером, чем ты, то, возможно, даже невольно перенимаешь даже манеру речи. Это как с учителями, когда учитель что-то преподает, ты невольно переходишь на манеру речи своего учителя. Также, если обстановка вокруг тебя сильнее тебя настолько, ты невольно подчиняешься этой обстановке и следуешь ее правилам. Рада вітати нових гостей у студії. Це Сергій Семенов, фітнес-директор клубу «Тонус» та дієтолог клубу Яна Борисенко. Вітаю вас. Доброго дня. Нагадую глядачам, що нам можна зателефонувати і поставити гостям запитання, а також пишіть на сторінці телеканалу «Зет» у Фейсбуці. Отже, щойно ми почули думки людей з приводу того, чи можна змінитися завдяки реаліті-шоу. Ці думки були досить різними, хтось вірив, хтось не вірив. Як ви можете це прокоментувати? Можливо, є у вас власна думка з цього приводу? Ну, безусловно, можно все изменить в своей жизни, если поставить цель, если к этому организовать вокруг процесс, можно, безусловно, идти к цели, и это нужно делать. То есть можно дивитися реаліті-шоу, не обов'язково бути його учасником, для того, щоб змінюватися? Ну, реаліті-шоу – это такая супермотивация, уже не только внутренняя, а и внешняя. Когда ты знаешь, что тебя показывают по телевидению, когда ты знаешь, что на тебя смотрят не только твои там близкие, но, ну, как минимум пол Запорожья, то есть у тебя появляется доп. Мотивация, чтобы меняться, безусловно. По поводу того, что это... певна відповідальність з'являється. Да, да, да. По поводу того, что это реально. Есть факты, да, мы все знаем, что есть челленджи 21 день, это формирование привычки, хороший или плохой. А 3 месяца – это тот срок, когда привычка становится частью вашей жизни. И вот в данном моменте у нас есть 4 месяца, чтобы сформировать правильный стереотип жизни, привычки. И чтобы эти хорошие привычки правильного питания, образа жизни остались с проектантами, участниками проекта на дальнейшую жизнь. От у першій частині нашої програми ми вже поговорили про головний меседж проекту і так далі, а від вас хотілося б почути про практичні дії. Як будете, власне, це все втілювати? Як працюватимете з учасниками? Ну, я розкажу своє. Безусловно, це робота індивідуальна з кожним проєктантом. Кроме того, что мы создаем программу питания еженедельно, ежедвенедельно, как бы каждые 2 недели, безусловно, будет контроль. И на этом контроле я буду видеть, что получается, что не получается. Обязательно я всегда прошу обратную связь от, скажем так, клиента или это будет от участника, что, за что ты можешь себя похвалить. Что не получилось? Давай разберем, почему не получилось. Потому что многие, кажется, что они ничего особо не изменили и теряют как бы мотивацию. На самом деле, когда показываешь, смотри, и это, и пятое, и десятое, много изменилось, человек как бы вдохновляется и быстрее идет дальше. Вы сказали про контроль, а как вы будете контролировать, если участники... Ну, будуть жити, як і жили поза раніше, межами... власне, не в самому проєкті, не в якійсь певній локації. Ви ж не додому до них приходите. Ні, це все буде видно на чесність. Ні, і для цього є спеціальні прибори, які показують, наскільки відбувається змінення. Коли вони прийдуть ко мені, кожен раз це буде контрольне змінення, ми будемо бачити, що змінюється. Не тільки вес, об'єми, безусловно, якісь внутрішні параметри повинні змінятися. Плюс дополнительно у нас есть поддержка, в которой в группе участники и я, и мы ведем такой, скажем так, актив. Ну, я так зрозуміла, що потрібна зміна харчових звичок. Це, конечно, мабуть, найголовніше, так? А багато людей, вони звикли якраз таки за рахунок їжі отримувати якесь задоволення, свою порцію ендорфінів, так, зі стресом боротися і так далі. І як можна насолоджуватись їжею, якщо вона здорова? Чи можна, власне, це робити? Як ви будете цьому вчити учасників? Іменно цьому ми будемо вчити, оскільки іменно здорова піща... Изначально, и она и есть здоровая пища. Это вот современные привычки питания, которые
в том числе изменили наши привычки. Поэтому каждому участнику и всегда я говорю о том, что именно наше тело будет строиться из того, что мы, какие привычки у нас есть. Если вы уже со старыми привычками пришли к этому состоянию, безусловно, их нужно менять. Очень мотивирует, поскольку каждый участник — это частичка какой-то большой семьи, очень мотивирует наши участницы, это как большинство, да, это мамы либо дочки, и в семьях это семейные привычки питания и уклад, которые привели их, речи, в том числе к этому состоянию. Так, так не будут харчуватися, большинство как бы участников это сподвигает изменить себя, дабы показать пример своей семье. Безусловно, хотелось бы, чтобы и члены семьи поддерживали, но я думаю, что раз как бы человек созрел на такой проект и на шоу, то он готов, і он запоручился поддержкой своей семьи. Сергій, стосовно тренувань, наскільки вони будуть виснажливими і що робити, щоб спорт був в радість, а не в тягар? Тому що багато хто приходить в спортзал і ненадовго там затримується. Дякую за питання. Перше, що ми зробили, це зібрали всіх учасників проекту на невеличку лекцію. Роль фітнесу, сучасного фітнесу, як здорового способу життя. Тобто я намагався донести всім конкурсантам, що наша мета – це не схуднути, перш за все, це не першочергова мета, донести важливість фітнесу, як оздоровчого фітнесу, як складової частини нашого життя. І мета тренера, який буде тренувати наших конкурсантів – зберегти здоров'я, не нашкодити, навчити пральним звичкам, які ми будемо використовувати в повсякденному житті. Правильно присідати, правильно піднімати вагу, будь-то штанга, гантелі, дитина, сумки з базару чи з магазину. І це все втілити в повсякденне життя. Далі, до кожного учасника прикріплений персональний тренер, який буде на першому тренуванні, який вже зробили це, в тестовому режимі виявляти їхні особливості. Ми маємо інструмент, ми знаємо, як виявити дисбаланс, дисфункцію. І вже потім йде розшарування. Чи тренер займається, якщо він в змозі це виправити, він займається спеціальними вправами з цим клієнтом. Якщо ні, у нас є лікар, який займається, ортопед, функціональний невролог, який зможе, як в команді, в комплексному підході, допомогти тренеру. Комплексний підхід – харчування, тренування, допомога лікаря, масаж. Ну і необхідне, мабуть, певне налаштування. До речі, самооцінка напряму впливає на зовнішність. Кажуть психологи, зазначають, усі комплекси, пов'язані зі сприйняттям себе, закладаються ще з дитинства. Експерти розповідають, нерідко стикаються із тим, що люди із низькою самооцінкою просто не вірять в те, що їм під силу змінитися, та забувають про власну унікальність. Такой перекос случается, и тогда человек думает, ну куда же мне там до других людей, я никогда не стану таким прекрасным. И ну, это фундаментальная базовая вещь, с чего нужно начать изменение своей жизни, это изменение оценки себя. Я сталкиваюсь часто с случаем, что для людей правда не очевидно, что они с помощью там, диеты или занятия фитнесом, спортом, занятия с психологом, они могут поменять сильно свою жизнь, то есть кардинально. Что они могут выглядеть по-другому, что им доступно это. Самооценка – это что? Это когда я как-то оцениваю себя. И, значит, в процессе этой оценки я могу делать выбор, что мне делать с собой, выбирать ли мне там правильное питание, да, чтобы как-то выглядеть красиво либо по-другому, выбираю ли я правильно способ и стиль жизни. То есть, по сути дела, в самооценке внедрено такое понятие, как любовь к себе. Естественно, если человек не очень себя любит, то его фокус внимания скорее смещен на какие-то события жизни, чем на себя и на свое внутреннее состояние. А причиной неадекватной самооценки, то бишь заниженной или завышенной, является история жизни человека, да, когда как его оценивали другие люди, ну, с самого детства начиная. То есть, по сути дела, самооценка – это впитанная оценка нами других людей. И естественным образом, если нас оценивали недостаточно адекватно, то есть не говорили там маленькому ребенку, что ты выглядишь хорошо, когда он выглядел хорошо, или наоборот, о том, что ты замазался, и ты выглядишь неопрятно, или, например, что тебе нужно там постричь волосы, то это сохраняется на протяжении жизни человека и становится, как сказать, нормой, что ли. Для человека становится не очень очевидно о том, что он может быть выглядеть непрезентабельно, или он вообще что, может что-то изменить в своей жизни.
Нагадаю, що ми спілкуємося з Сергієм Семеновим, фітнес-директором клубу «Тонус» та дієтологом клубу Яною Буресенко. Отже, висновок, який можна зробити, причина усіх проблем – це відсутність певної любові до себе. Так, це впливає на все наше життя. І практично всі шкідливі звички, вони все ж таки мають психологічний характер. І саме ця робота дуже важлива, саме робота в психологічному плані. От як вона буде втілюватись на проєкті, як працюватимуть з учасниками? Адже у кожного свої складнощі, своя ступінь цих всіх складнощів. Ви маєте на увазі, як була психолог? З психологом, звісно, з психологом. Це, мабуть, питання треба мовити Ольги і Олександра. Будь ласка. Ні, Ольги і Олександра, та попереднім нашим виступаючим. Я думаю, опираючись, спираючись... Тренер теж має бути в певному ракурсі психологом. Я думав цей ракурс звернути в нашу розмову. Тренер є і педагогом, і психологом в одному обличчі. Як це в самому тренуванні проявляється? В тренуванні, як у стресовій ситуації, людина проявляється, хто вона є на самому... Хто вона є. Я завжди кажу, які люди на тренуванні, такі вони і в житті. Це... Так воно і є. Задача тренера – бути на межі стресу і не допустити, щоб цей бар'єр був, ця грань була перейдена учасником. Я, мабуть, не зрозуміло висловлююсь. Ні, зрозуміло. Це зрозуміло, так? Тренер – він психолог, який повинен розуміти свого підопічного, в якому стані знаходиться сьогодні, тут і зараз. Задача – навчити свого підопічного бути в моменті, розуміти, навіщо я тут зараз, і навіщо я тут на 4 місяці, і навіщо я буду робити з цим після цього проєкту. Тому так, тренер дорівнює психолог. От, до речі, після цього проєкту ви зазначили, одна справа, коли людина опиняється в певному середовищі, має певний контроль, їй кажуть, що треба робити, як це правильно робити, інша справа, після 4 місяців, хоч і будуть певні це звички, але все ж таки, як зберегти цей результат? Чи буде, можливо, якісь зустрічі плануються потім, щоб подивитися, що сталося з учасниками? Ну, так, скоріше всього, так. Давайте, як зберегти такий результат? Так, давайте я опять знову ж таки зі свого досвіду. Завдання за ці 4 місяці – зробити з наших учасників самодостатніх особ, щоб вони змогли не тільки зараз, за 4 місяці, схуднути чи досягти своєї мети, а взяти собі на озброєння ці всі звички, навчитися, як правильно харчуватися, як правильно тренуватися, як правильно любити себе. І все це з собою забрати далі. Тобто мета проєкту – це вселити віру в самих учасників, навчити їх, дати їм інструмент, яким вони можуть користуватися поза межами проєкту. Ми багато говоримо про учасників, але зовсім не говоримо про глядачів. Чи будуть для них, можливо, якісь конкретні рекомендації, які б згодилися і в їхньому повсякденному житті? Не саме шоу як мотивація, а щось, що можна на практиці застосовувати. Можливо, в сфері правильного харчування. Не будемо лише періодично проводити такі ознакомительні, скажімо так, правильні якісь... Не знаю, это, каком это будет видеть истории, которые будут показывать, вот что как было, что изменилось, как при этом изменилось ощущение вкуса, допустим, у этого человека. Потому что очень важно, как вот правильно Сергей говорит, унести с собой эти вкусовые привычки. Но на самом деле, когда за такой период времени человек меняет свою продуктовую корзину, способ приготовления еды и так далее, то в будущем многие прошлые вещи уже кажутся совершенно невкусными. И даже если человек себе что-то позволяет, то это количество будет гораздо меньше, это будет не критично по сравнению с тем, что было вот до такого, скажем так, больших изменений. Ну, багатьох реаліті-шоу, це вже останнє запитання, тому що у нас немає часу, є така певна мотивація для глядачів, наприклад, схуднення вдома, або якісь танці чи пісні вдома на камеру, а потім у проєкті обирають кращого домашнього. У нас такого не заплановано? Не було, але зараз ми вже замислили. Ідея, так? Ідея. Дуже добре, що у нас є ідея. Дякую вам, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Сергій Семенов, фітнес-директор клубу «Тонус» та дієтолог клубу Яна Борисенко були гостями «Акцентів». Я бажаю, щоб у вас завжди була мотивація змінювати своє життя на краще. І може бути, що саме завдяки реаліті-шоу, що стартує вже цієї суботи о 18:45 на телеканалі Z, ви також зможете втілити свою мрію. Гарних вам вихідних. Побачимось.